наша бездольная мати, струна моя перша розветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана, скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнанна, і може зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями. То швидко полине, тоді тая гучная зграя, далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, зійметься високо-високо в небесні простори. І може спіткатую долю, і може тоді завітає та доля жаданна до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україна мила, кохана, моя безталанна мати.